21 червня кожного року світ відзначає свято краси та природи. Це свято – Міжнародний день квітки. Дата святкування обрана на честь Дня літнього рівнодення. Крім того, саме в червні земля покривається найбільшою кількістю квітів. Квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Вітаю вас, дорогі друзі, з Міжнародним днем квітки, яке святкується 21 червня. Бажаю миру та добра в кожну родину. Миру та добра в кожну родину.